Вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Парламент». Сьогодні увага була прикута до Верховної Ради. Депутати не змогли домовитись, розійшлись по різних приміщеннях парламенту і провели свої збори. Як буде розвиватися подія у парламенті далі, ми запитаємо у народних депутатів. Нам вдалося за нашим столом зібрати майже всі фракції, чекаємо комуністичної, тому почуємо позиції і про розвиток подальших подій у парламенті. У нас сьогодні в нашій студії присутні від фракції «Батьківщина» Андрій Сенченко. Добре. Фракцію «Партії регіонів» представлятиме Олег Царьов. Здравствуйте. Фракцію «Свобода» Андрій Мохник. Добрий день. Від позафракційних, позиції позафракційних представлятиме в нашій студії Олег Ляшко. Олег Ляшко представлятиме свою позицію. Особисто свою позицію. Бо багато позафракційних продалися регіоналам, тому я свою позицію представлятиму. І від «Удару» у нас присутній Віталій Чугунніков. Я вас вітаю, шановні народні депутати, в нашій студії. І перше запитання хотіла поставити саме до представника партії регіонів. Ви заявляли зібрання свої як збори. Насправді це були збори чи засідання парламенту, оскільки ухвалювалися рішення? Це було засідання парламенту. Ми ізначально планували провести зібрання. Після того, як депутати прийшли, ми провели реєстрацію. Каждый депутат подписался в том, что он собрали подписи, посчитали депутатов, которые находятся в зале, убедились, что у нас существует кворум, и приняли решение проводить сессию и работать. Наскільки ви були готові до такого розвитку подій? Чому не діяли на випередження? Для вас це неочікуваним виявилася така поведінка ваших опонентів? Ви знаєте, все, що відбувається останні три роки після виборів президента в країні, це построєння, поетапне построєння диктатури. І те, що відбувається сьогодні, це, по суті діла, ну, легалізували те, що було і так зрозуміло, що сьогодні так називаємо більшість парламенту, оскільки у них реально у партії регіонів немає більшості, управляется кнопкой из банковой. То есть власть узурпирована в стране. То, что произошло, на самом деле это уголовное преступление. Потому что совершенно четко все эти вопросы регламентированы, во-первых, регламентом страны, регламентом Верховной Рады. И часть вторая говорит о том, что заседание Верховной Рады должно проводиться в здании парламента по адресу такому-то. Да, возможны исключения или военное положение, или принятое специально решение парламента. Но Конституция, статья 84, часть 2, говорит о том, что решения парламента принимаются в здании парламента, исключительно на заседании. И поэтому вот это сборище, и те, кто его организовал, и те, кто вел, совершили уголовное преступление. Именно поэтому мы сегодня обратились к генеральному прокурору с тем, чтобы было начато криминальное расследование. И санкция по этой статье Уголовного кодекса до 10 лет. Я не знаю, какое решение примет сейчас генеральный прокурор, но то, что эти люди понесут наказание, можете не сомневаться. Чуть раньше, чуть позже, при смене власти, они за это будут отвечать. Власне, опозиція, заблокувавши парламент, висовувала свої три основні вимоги. Чи змінилися ваші вимоги після того, як ви узгоджували свої позиції в форматі зборів опозиції? Чи можна сподіватися, що з'являться нові якісь вимоги? Або ви офіційно підтверджуєте, що ви будете стоятимете на своїх позиціях? Власне, ми з самого початку роботи Ради сьомого скликання говорили про те, що у нас є одна єдина вимога – дотримання Конституції і законів. Партія регіонів, їхні сателіти-комуністи цього не роблять. Вони всілякими методами намагаються ухилитися від виконання своїх прямих обов'язків, які прописані в українському законодавстві. І питання того ж самого персонального голосування – це теж питання дотримання Конституції України. Коли ми їх змусили до цього, ви ж помітили, що Верховна Рада дійсно наповнилася депутатами. Вони змушені через силу збирати своїх представників. Їм ледве-ледве це вдавалося спочатку, але останні дні роботи парламенту, коли він ще ухвалював рішення, показали, що більшості в них немає. В них немає більшості навіть з комуністами. Більше того, ухвалена норма в регламенті така, що якщо хтось за когось голосує і про це довідалося, то відповідним чином картка блокується того, за кого голосувалося, і відповідно йде переголосування. І ми побачили, що робота, по суті, заблокована через те, що партія регіонів хоче діяти з позиції сили, а не з позиції закону. Останньою такою краплею було це позбавлення права київській громаді
обирати міського голову і Київську міську раду. 2 червня спливають повноваження Київської міської ради. Київ живе без міського голови вже майже рік. Партія регіонів розуміє, що вона ці вибори програє. Про це говорять і соціологічні дослідження, і відчуття от настрою людей. Про це говорять і вибори, результати виборів парламентських, де партія регіонів посіла лише 4-те місце серед політичних сил за виборчими списками і не виборола жодного мандату в мажоритарних округах. Вони програють вибори в раду, вони програють вибори міського голови, і вони розуміють, що це початок краху режиму Януковича. Тому вони це питання заблокували, і в цій самій ситуації, коли опозиція мусила якимось чином реагувати, в них просто почалася істерика. Вони оту сніжку перетворили мало не на фашистський путч. Вони кричали, що тут фашизм розквітає і так далі. Насправді, ото, що вони роблять, ото той шлях, який пройшов Гітлер, ще не вистачало, щоб вони підпалили Верховну Раду. Хоча, по суті, це сьогоднішнє їхнє забрання, воно таким є. Але насправді вони смішні в цьому, бо немає підтримки людей з цього боку. Вони розуміють, що якщо люди вийдуть, то їм все. Капець, їм треба буде повертатися туди, звідки вони прийшли. І в даній ситуації опозиція не буде ганятися за ними, де вони там по підворотнях будуть проводити свої якісь засідання. Може, вони завтра в Міжигір'я поїдуть, будуть там щось там ухвалювати, в Кончу-Заспу і так далі. Є чітко визначена норма про те, що засідання проводиться, пленарні засідання в сесійній залі Верховної Ради України. Крапка. Ми за ними бігати не будемо. Ми є на робочому місці. Вони зараз там щось ухвалюють. Тому ми звернулися до громади і в неділю ми проведемо акцію, щоб показати, що насправді кияни готові цю владу, яка вже сьогодні падає, просто підштовхнути. Це дуже, вона вже всім поперек горла стоїть. Але, власне, опозиція як буде тактично діяти? Стратегія зрозуміла, а тактичні дії хотів би зрозуміти. Ви поки що займаєте очікувальну позицію і будете чекати, коли повернуться народні депутати або ваші опоненти до сесійної зали? Ви ж розумієте, що все це клоунада до того часу, поки, наприклад, Янукович не легітимізував, наприклад, ці закони своїм підписом. От якщо тільки він це зробить, це однозначно вже є узурпація влади, за якою має наступати наслідки. Тоді ми апелюємо до громади. 5 стаття Конституції. Ніхто не може узурпувати владу. Єдиним джерелом влади є народ, і народ має сказати своє слово. Удар, і якщо вони боять, всі позиції, якщо вони бояться виборів, то їх без виборів буде. Ви виступаєте єдиним єдиним фронтом, я б так сказав. Я би хотів вернутися немножко на 2 шаги назад. Я тільки що прийшов з вулиці Банкової. Там, где проходило так называемое заседание Верховного Совета, присутствует мой коллега, которого я сегодня увидел, который участвовал в том, что не пускали меня как народного депутата. Я член лечебной комиссии. Я пришел убедиться, насколько там, какое количество людей, да, находится. Если нечего скрывать, пожалуйста, пустите. Я представился. Я пытался пройти 3 раза. Меня туда не пустили. То есть это нарушение прямое нарушение закона. То есть меня как депутата, да, порушатся все законы. Не пускают так называемое. Если там заседание Верховного Совета, я хочу увидеть, я член личной комиссии, насколько она легитимна. Олег Анатольевич, действительно, если вы стверджуете, что это все-таки были не сборы народных депутатов, было заседание парламента, почему не допускались представники от оппозиции на заседание? Виталий постеснялся сказать, это я его не пускал на заседание. Да, он был участником этого процесса. Да. Был прямым участником да, этого. Некоторые, вы не посоромились. Некоторые товарищи даже сказали, том, что мы даже не коллеги. Поверьте мне. Я так разумею. Это доказом у справи. Олеже Валерійович, ви також наштовхнулися на опір потрапити до зали? Абсолютно правильно. От бачите, наші глядачі повинні розуміти. Якби регіонали разом із комуністами проводили свій міждособочі, да хай вони що хочуть, то й роблять, нам там діла немає. Да? Але коли вони оголосили, що це сесія Верховної Ради, то вони, кожен народний депутат, повноваження якого підтверджені, легітимні, він має право прийти на цю сесію. От я намагався туди пройти 2 години. Мене не пропускали, заблоковані двері, виламані замки. Ключі охоронці морозяться, охоронці у формі дурника клеять, роблять вигляд, що не знають, хто закрив ті двері і відкрити не можуть. Депутати з того боку ходять, їхні помічники ходять, їхні охоронці ходять. А нас, опозиційних народних депутатів, туди не пускають. Скажіть, я тоді питаю, а що це за сесія? На якій підставі ви мене, народного депутата, за якого проголосували десятки тисяч людей, на якій підставі ви мене позбавляєте можливості брати участь у вашій так званій сесії? Я йшов туди з однією метою – закликати до здорового глузду, припинити цей балаган і цирк,
бо ніяка то сесія не була і бути не може. Є Конституція, є закон про регламент, який передбачає, як проводяться сесії. Але в будь-якому випадку, я вам скажу так, той факт, що вони не пускали, це свідчення одного. Вони зробили із парламента, а сьогодні парламент не керований владою і президентом. Вони сьогодні на Банковій показали, який вони хочуть парламент. Парламент придворний. Парламент повного добрямсу. Я чув по радіо трансляцію, як вони обговорювали законопроекти. Ні одна людина проти не виступає, ні одна людина за не виступає. Колгоспні збори. Да, тобто хто за? Підняли повний одобрямс. Це не парламент. Те, що ви проводили на Банковій, це не парламент. Парламент – це різні думки, парламент – це обговорення. Парламент – це зіткнення позицій, а ви, ну, сходняк. Тобто, сходняк. Вони не пускали туда, потому что у них на самом деле нет тех голосов, о которых они говорят. Но по закону абсолютно безразлично, сколько их там собралось. Потому что, еще раз повторю, они все вот этим хором совершали уголовное преступление. То есть узурпировали власть. Но есть еще один вопрос, который мы сейчас очень четко препарируем. И общество... Извини, одну секунду. Олег, я могу, закончу. В принципе, вообще встать и уйти. Ну, это просто дело смотрите, вас... Мне не цікаво без вас розмова, Олеже. Ну, вам придется тогда с этим смириться, потому что если вы будете все время говорить, и никто мне не будет давать возможности ответить, то это будет, ну, а неинтересно. Скажите, чего меня не пускали на заседание Верховной Рады? Добре, давайте дійсно будем дотримуватись паритетності думок, оскільки нас... То, что он хотел сказать, и потом все-таки дайте мне что-нибудь ответить. Я хочу сказать, что мы сейчас очень четко проанализируем все то, за что они там руки поднимали. Это просто симптом, не потому что это будет иметь правовые последствия, потому что это не законы, то, что они там голосовали, и это не парламент там заседал, а сборище просто в подворотне на Банковой. Но... Очень симптоматично. Вносили поправки в бюджет. Опять делили те гроши, которые вывернули из карманов у граждан. Дальше проголосовали за так называемый санационный банк. Это воровскую контору создают на базе банка «Родовид». Цель якобы такая, что помочь реализовать вот остатки, так сказать, из этих проблемных банков и гражданам заплатить их неполученные из банков деньги. На самом деле я до буквы, до запятой прочитал этот закон и хочу вам сказать, ничего не вернется гражданам. Потому что это контора, которая освобождается от всех видов налогов, от всякой ответственности, и из которой ничего не обязано государству. Андрей, а получает Андрей Ильич, давайте мы не будем обговаривать эти законопроекты, которые они разглядали, потому что это не законопроект. Это я мы сразу даем сказал, право. Это не законы, но тем не менее это попытка очередного Андрей Вилянович, все-таки мы обещали право и дотримуватись паритетности думок, оскільки у нас оппонент и лишь один представник, мы имеем право давать ему отвечать на вопросы. Спасибо. Спасибо большое, коллеги. Ну, многое из того, что вы говорили, действительно правда. И я хочу сказать, что меня точно так же, как вас, та ситуация, которая сложилась в парламенте, возмущает. У нас многое в стране проходит и делается не так, как нужно. И у нас есть, больше того, некоторые вещи сложились уже антизаконные, и мы работаем как принято, а не так, как положено по Конституции, по закону. Вот, в частности, мы неправильно голосовали друг за друга. И это общая позиция всего депутатского корпуса. Я думаю, выиграли все депутаты как фракции большинства, так и меньшинства, с тем, что позиция каждого депутата голосовать, быть услышанным, его голос считается. И это правильно, шаг вперед. Но, тем не менее, ведь большое количество лет мы работали неправильно. И работали неправильно, я был и в оппозиции несколько раз, был и во власти, и эта традиция не менялась. Но тем не менее мы сделали шаг вперед. Точно так же неправильно было блокирование трибуны. Блокирование трибуны – это как минимум узурпация власти меньшинства над большинством. То есть, если нет голосов у большинства, значит, дайте ему спокойно работать, и они и так все равно, мы и так не сможем голосовать, не сможем принимать закон. Тем не менее, вы не даете работать парламенту. Не даете работать парламенту, хотя нас выбирали, вот у меня в семье все работали, все свои деньги зарабатывали тяжелым трудом. Я сегодня хожу на работу, я не работаю, получаю заработную плату. Это неправильно. Государство платит, неправильно. Не считая того, что это уголовное преступление, препятствование работы центральному
органу власти, которую вы совершаете, которую мы совершаем преступление, потому что мы не пускаем, я как народный депутат был вынужден своего коллегу не пускать. Почему? Потому что у меня возникали опасения, что он зайдет, будет ломать, зайдет, будет ломать мебель, будет воровать микрофон. То есть вы решили, кого из депутатов пускать, кого не пускать? Да, мы запускали только тех, кто был готов лояльных работать. Лояльных ваших, своих. Да. Тільки мы своїх. Набрали кворум, і ми пропускали только своїх, это действительно. Олеже, але ви визнаєте, да, що те, що ви не пускали опозиційних депутатів, це злочин. Это, безусловно, такое же преступление, как и блокирование трибун. Если бы не блокировали раду, тогда не было бы личного голосования. Давайте смотрите, тоже. Смотрите, что делать. То есть вы согласны с тем, что мы долгое время работали неправильно. Мы блокировали трибуны, голосовали не лично. Но мы сели и договорились. И вот для нас этот момент принципиален. Мы сели и договорились о том, что мы голосуем лично, вы не блокируете трибуны. После этого вы вышли из этих договоренностей. Больше того, ведь вы не просто нарушили то, о чем мы договаривались, больше того, вы нарушили не один раз. Ведь это право меньшинства узурпировать и не давать возможность работы вы начали по всевозможным поводам блокирование применять. Блокирование трибуны – это реакция на беспредел власти. Вы знаете, вы сейчас вкрадчивым голосом рассказываете телезрителям. Извините, Олег. Хорошо, я с вами спорить не буду и точно вас перекрикивать не буду. О том, что плохо, что хорошо. Вы знаете, вот мне не нравится, когда депутаты переходят улицу Грушевского на красный свет. Это неприятно. Но мне еще больше не нравится, это прямое нарушение Конституции, это наплевательское отношение к гражданам, когда, нарушая Конституцию, не позволяют проводить выборы. Когда вы любой ценой ложитесь поперек, чтобы не позволить нам отменить эту пенсионную реформу грабительскую. Когда вы в нарушении всех регламентных норм любыми путями пытаетесь не допустить голосования отставки этого воровского правительства под руководством Азарова. Вот в чем проблема. Андрей, вот вы сейчас меня обвиняете, вы мне должны дать возможность на каждое обвинение ответить. Если вы хотите продолжать, то тогда это будет нормально. Обязательно. Дело в том, что... Дивіться, справа в тому, я зараз, дійсно, я хочу почути, і я думаю, наші глядачі хочуть почути думки народних депутатів, тому я вважаю, що жива дискусія в нашій студії, вона прийнятна для такого формату програми. І дійсно, висловлюйте, будь ласка, свої думки. Єдине, що мене цікаве, опозиція називає такі дії своїх опонентів як грою. А чи не заграємося ми? Адже обговорювати цю ситуацію ми ще довго будемо. Я думаю, що головне, як вийти з цієї ситуації, як домовитися, в чому знайти компроміс? Чи бачать сторони компромісні рішення? Компроміс один. Це треба в першу чергу на першому плані інтереси України. Діяти відповідно до Конституції, до законів і в інтересах України. Нехай влада діє в інтересах України, дотримується закону і жодних проблем не буде. А влада сьогодні діє по безпреділу. Коли пан Царьов каже, що злочин блокувати трибуну, то ви ж пам'ятаєте, скільки ви блокували трибуну, коли був уряд Тимошенко. Ви півроку не давали парламенту працювати. Я хотів би сказати насправді про інше. От Андрій Вільянович згадав про пенсійну реформу. Ну давайте так, заради об'єктивності. За пенсійну реформу 220 голосів набрали, не вистачило 6 голосів. Опозиція могла забезпечити. І коли я дивлюся результати голосування, 8 чоловік з Батьківщини не проголосували, 4 чоловіка з Удару не проголосували, у тому числі Глецької пенсійник. Це я лежить в больниці, то що ти зробив? Андрій Вільямович, колись покійного Спадаренка, царство йому небесне, коли треба було за Юлю проголосувати, обрати прем'єром, його на носил принесли до зали, і він проголосував. Коли йдеться про вибори в Києві, коли йдеться про зниження пенсійного віку, коли йдеться про звільнення політв'язнів, мають голосувати всі. Один, як один. А ми дали можливість провалити пенсійну реформу, а тепер блокуємо. Я вважаю, я закінчую. Пенсійну реформу. Ми провалили, тому що не всі проголосували опозиційні депутати. Наш закон з Денісовою ще не голосувався. Справа в тому, що... А мені по великому рахунку, чий закон однаково? Я думаю, що людям, яким піднімають пенсійний вік... Важно, щоб це було не вивіска, не названня, а закон, який на самом деле встановлює пенсійні права граждан. Представник від Удару хоче дійсно конструктив до нас.
нашої дискусії довести. І хотіли б ми почути, хотіли б як виходити з цієї ситуації. Досить складна ситуація. Я б сказала, навіть глухий кут що з одного, дозвольте, чи з іншого боку. Дозвольте, я одне слово закінчу. Мені видається, що сьогодні блокування трибуни по великому рахунку це профанація. Кожний день з будь-якого приводу ми беремо, блокуємо трибуну. Як ми бачимо, зараз це перестав бути ефективним інструментом, бо вони можуть де завгодно, хоч ви правильно, і на байком кладовищі, хай би вони всі зібралися. Не, звісно, хай живуть 100 років. Тобто, треба припинити займатися дитячим садком. Треба не трибуну блокувати, бо коли блокування трибуни – це крайній засіб. От я, наприклад, зараз не розумію, за що ми сьогодні блокували трибуну. За зниження пенсійного віку, то я сказав, треба було 2 дні тому голосувати. За вибори у Києві, так 18 чоловік наших не проголосували. Якщо йдеться про відставку уряду Азарова, то я обома руками за. Тільки в мене питання, чому ніхто від опозиції, яка там збирала 170 голосів, ніхто до мене не підійшов і не сказав, а чи не хочете підписатися за відставку уряду Азарова? Ви гражданський док не зовет подойти і підписати? До кого? Я підписував за відставку генпрокурора. Я перепрошую. Де ті підписи? Я підписував за відставку Рибака. Де ті підписи? Ви знаєте, Олег правий в тому, що, власне, такі ж закиди на бік опозиції можуть поставити українці. Адже, дійсно, результативність того блокування і основна мета. Але як скоротити той шлях до компромісу? Ще раз кажу, компроміс – це Конституція і закон. Ми не говоримо, отут пан Царьов сказав, що ми щось про щось домовлялися. Ні, ми говорили про те, що має виконуватися Конституція і закон. Персональне голосування – це конституційна норма. Блокування трибуни – це конституційний спосіб. Блокування трибуни – це відповідь на позбавлення киян конституційного права обирати владу. Андрій, учить може тот, хто совершенно безгрешен. Я перепрошую. Уперлись і пішли далі з київлянами, забули вибори. Насправді, от партія регіонів постійно вертається в попередній парламент і щось там нам розказує. Ні «Свобода», ні «Удар» не були в попередньому парламенті. І ми прийшли з самого початку, говорили про те, ті норми, які порушувалися, вони мають бути, то має бути забуте, треба створювати нові традиції. Не можна зробити так, одні якісь робимо, так от, коли сьогодні партія регіонів... Але чи можна створювати нові традиції методом примусу? Справа в тому, що нові традиції – демократія. Демократія, як казав Джеферсон, це простір домовленостей озброєних чоловіків. Якщо вони думають нас переламати силою, то ми показуємо, що в опозиції теж є сила. Але відповідно, і це примушувало сідати за стіл і домовлятися, вносити зміни в регламент щодо персонального голосування і так далі. Але я хочу сказати про те, що не можна, наприклад, що зараз робить партія регіонів в питаннях виборів Києва. Вона, власне, робить Верховну Раду залежною в ухваленні рішень від Конституційного суду. Ні, нам Конституція чітко дає право призначати вибори місцеві і так далі. При цьому всьому, якщо Конституційний суд вважає, що воно неконституційне, то в процесі він може сказати, що це неконституційно, все зупиняється і крапочка. Є принципові питання, але є такі питання. Але це принципове питання, бо я вам скажу, що далі буде. Далі в 2015 році Конституційний суд скаже, що насправді Віктора Януковича обрали на 3 терміни. Насправді, ніяких виборів в Україні не проведено. Дозвольте мені поставити вам питання. А наскільки принциповим для опозиції і для свободи безпосередньо є питання євроінтеграційних напрямків? І, власне, ні в одної його, ні в інших її сторони немає можливості ухвалити цих закон, не домовившись між собою. Ви думаєте, що в якійсь євроінтеграції будуть говорити європейці з Україною? Где узурпируется власть и в подворотне проводится заседание парламента? Да, ну кого мы спрашиваем? В подворотне, правильно Андрей Вильянович каже, в прямом, а не в переносном смысле слова. Бо заходили на банку саме через ворота, через подворотне. Какая евроинтеграция? Я, до речі, хотів би, щоб ми обговорили ще одну дуже важливу проблему. Сьогодні трапився не лише отакий антиконституційний заколот з боку більшості. Сьогодні трапилася ще одна трагедія для українського парламенту. Це поява нових тушок. Бо знову от ми маємо парадоксальну ситуацію, коли 80-90% громадян України проти влади, а влада має всупереч більшості громадян більшість у Верховній Раді. Звідки ця більшість? За рахунок регіоналів, за рахунок фракції тушок комуністів і за рахунок одиночних тушок. Я питаю, перше,
Треба ставити питання про відповідальність. Ви узурпуєте владу в нашій студії. Давайте дозволимо дати відповідь. Я хочу, щоб не викривляли волевиявлення людей. Люди, які пройшли по одних партійних списках, не мають права слухати. Олеже Анатолійовичу, навіть сьогодні в ході засідання ваших фракцій комуністів і партії регіонів ми чули пропозиції до того шукати компроміс, оскільки дійсно євроінтеграційне рішення ви не ухвалите. На які компромісні рішення, на які поступки ви можете піти для того, щоб ухвалити, адже принциповим євроінтеграційний напрям принциповим є особисто для вас, оскільки ви провладна фракція? Смотрите, що касається лично мене, то я вважаю, що йти треба в таможенний союз. Що касається нашої фракції, то рішення, яке буде прийнято. Тобто у вас немає узгоджено рішення всередині? Може бути варіанти? Я буду його підтримувати, я буду його голосувати. У нас на сьогодні збирались вчора руководителі наших фракцій. Виробили, я заместитель руководителя фракції, вхожу в совет фракції. Ми розглядаємо повістку дня. Повістку дня ми на сьогодні збирали безконфліктно. І була надіжда на те, що ми все-таки сьогодні будемо працювати, і питання, які повинні були виноситися в повістку дня, повинні були руководителями ваших фракцій підтримані, і це повинно було бути это общая позиция. Но придя в сессионный зал, мы увидели о том, что сессионный зал опять блокируется. Он блокируется по непонятным для нас причинам. Вот Олег достаточно красочно все описал. Я вообще считаю, что он один из лучших ораторов у нас в парламенте. Оль, краще не робіть мені компліменти, бо коли мені регіонали роблять компліменти, це знижує рейтинг. Я маю нашим глядачам зараз повідомити, що до нашої дискусії в студії приєднується представник комуністів Верховної Ради, представниця комуністів Верховної Ради Оксана Калетник. Я вітаю вас в нашій студії. І, власне, тема дискусії вам зрозуміла. І хотілося б почути ваші позиції щодо тих подій, які відбуваються зараз в парламенті, і, зокрема, вашої фракції. Що ви робили в тому збіговиську? Такі, знаєте, етикетки б не чіпляла, тому що, перш за все, якщо ми йшли і думали, що ми йдемо в збіговисько, то, мабуть, треба залишатися на тій позиції, саме яку сьогодні, в якій позиції були ви. А я йшла в Верховну Раду, вищий законодавчий орган. Це раз. Ну, на Грушевського тільки люстри гарні висять, крісла удобні, столова хтось сказав, що нормально. А згідно з закону написано саме те, що ми, якщо... Пані Оксана, вони хочуть отримати полученою таможню. Давайте послухаємо. Знаєте, я послухаю пані Оксану, скільки вона прийшла. Ви ж людям обіцяли вірну справу. Про що ми можемо говорити, коли безкультур'я, воно присутнє взагалі просто, неважливо на якому рівні. Тобто саме початку брати участь у засіданні парламенту за межами офіційного... Були домовленості досягнуті напередодні? 100%, бо все було до цього готово. Мікрофони, ефіри, охорона і так далі. Ви так добре спілкувалися, доки мене не буде, не було, тому що ми можемо продовжувати. Перш за все, важливо... Таку красиву жінку випустити зі студії за однією умовою. Вийдіть з фракції комуністів. Перш за все, важливо не де засідаємо, а чи засідаємо, що вирішуємо. І ви знаєте, і сьогодні, дивлячись на те засідання, можу сказати, дійсно багато було конструктивних суперечок, конструктивних відстоювань своїх позицій по тих законах. Сіманенко сперечався з Рибаком. Олеже Валерійовичу, давайте дозволимо все-таки. Перше предложення було в бані збиратися. У вас взагалі бажання сьогодні на коліна поставити країну саме через бажання, знаєте, що передьоргувати. І вони складаються враження, що за неалістне порозуміння, агресію і протистояння. І я скажу, що мені, наприклад, не тільки як депутату, який належить до певної фракції, а ще як людині свідомій, зрозуміло сьогодні, без того, що ми будемо відбудовувати духовність, яка, перш за все, для мене розуміння, в якому стані ми знаходимося, знайти можливості один з одним розмовляти по-людськи, а не перебивати один одного. Без того, щоб викручувати руки, ви знаєте, мені хватило засідань в бюджетному комітеті. Сказати сьогодні, що опозиція така біла і пушиста, і що вона, сьогодні опозиція без позиції. В бажанні тільки передьоргувати і сіяти ненависть. Ви у батьків, ви знаєте, ви у батьків. Мене складається враження, що... Саме у батьків спитав. І діди мені розказали. Спитайте, по-перше, вміння слухати. Дайте Оксані сказати, вона тоді прийшла, на що не говорить. Чому пані Калєкнік так виправдовується? Бо насправді вчора... А ви почули виправдовувати? Бюджетний...
розказує такі байки нам. Бо вчора бюджетний комітет проголосував та за недовіру уряду Азарова. І інші комітети проголосували за те, щоб це питання було розглянуто. І саме тому в партії регіонів така істерика, бо цей уряд треба вже давно викинути на смітник історії. Але їм зробили... Скажіть, будь ласка... Ви ж там головували, скажіть, вас представник... Так, я можу задати? Ви хочете послухати? Я перш за все, скажіть, думка про те, що, наприклад, дійсно розказати про відставку уряду і все інше. Це важливо? Це така вагова дуже думка? Ми знаємо, вагова чи ні? Якщо вона вагома, то яким чином це могло опинитися на комітеті без взагалі занесення це в розклад і без певного обговорення? Всі комітети отримали, що не розглядалося це питання? Саме те, що ні, не розглядалося. Опа. Я можу розказати, як це було взагалі. А ви знаєте, а є в нашій студії... Виявляється, я так розумію, що там пане зараз Андрію, підчищають рішення комітетів. Пане Андрію, давайте все-таки... Щоб підігнати під оце... Ви знаєте, дозвольте на правах ведучої мені перебрати повноваження ведучої. Перебрати повноваження ведучої і все-таки почути. Оскільки в нас до завершення програми залишається не так багато часу. Бажання слухати один одного і дискутувати, я бачу, досить складно. Давайте ми просто почуємо рішення фракції, або, можливо, бажання фракції, або, можливо, якісь пропозиції, або позиції на зближення. Через те, що парламент в Україні має бути єдиним, рішення мають ухвалюватися. Де компроміс? В чому компроміс? Як зменшити той шлях на зустріч для того, щоб було знайдено, чи всі ми йдемо на вибори? Я хочу почути відповідь чітку і конкретну. Буде знайдено те рішення, яке примирить всіх, чи ми все-таки готові всі йти на вибори? Мій колега правильно сказав. Все це написано в Конституції. Нужно відкрити, читати і жити парламентаріями парламенту по Конституції, по закону. Це загальні фрази, які конкретні тактичні дії буде робити опозиція. Ніяких під столом договоренності і так далі. Парламент должен работать в здании парламента публично, открыто на основании Конституції і законів. Ні на какой сговор, ні з ким, даже на йоту ми не пойдем. Ми будемо требовать соблюдать Конституцію і закон. Точка. Это единственный момент, на котором у нас может быть договоренность. На соблюдение 100% Конституции. Дотримуватись Конституції за пунктами, які буде висовувати опозиція, вони залишаються принциповими для вас. А скажіть, где Батьківщина была в бюджетном комитете, когда я в одиночестве отстала, осталась в отстаивании того, чтобы на комитет прошли журналисты? Хоть один из ваших вышел? Сунули голову в пісок і рішили на самом деле, що не нужно. Ви избирательно. Это не байка. Ви только что байку. Пані Оксана, относитесь избирательно к тому, что есть. Вы относитесь сегодня с желанием надергать денег в карман через те или иные моменты. Понимаете? И выборы в Киеве, вам тоже информация. И вам тоже информация. Вы вместе с вашими хозяевами, с партией. Давайте, знаете, пожалуйста. Жизни была свободным человеком, таким свободным Оксана, остаюсь. И приходила в Раду служить людям. Знаете ли вы это слово? Давайте не будем переходить на звинувачення и особисті, и розповідати про ті події, які, напевно, зміст яких знають тільки ті, хто про них говорить. Давайте будемо говорити дійсно. Давайте дамо один час і кожен від позиції фракції заявить або від себе особисто, як Олег. Шановні, якщо ви цього не відчуваєте тут, а маєте відчувати це тільки в кармані і в голові, то ми сьогодні маємо те, що маємо. Пані Оксано, давайте... Ми розуміємо вашу революційну рішучість і так далі. Але ви чомусь забуваєте про маси, про революційну рішучість тоді, коли голосуєте за уряд Азарова. Олеже Валерійовичу, я маю на увазі оту демонстрацію цієї рішучості. Я позавчора вас. Ви не перебували? Я прийшла, ви зразу почали. Олеже Валерійович, давайте все-таки ми наведемо конструктив і нормальний конструктив полягає у тому, що сьогодні більшість у парламенті не відображає настрої більшості українських громадян. Правда полягає у тому, що комуністи, які перед виборами обіцяли вернути страну народу, прийшли в парламент, проголосували за уряд Азарова, який обкрадає людей, і сьогодні комуністи разом з регіоналами і тушками по підворотнях приймають так звані закони. Ви говорите про себе чи правда полягає у тому, що народу... Це його правда, і поки він не скаже,
вже нічого. Правда полягає у тому, що народу набридла як Верховна Рада, як ваш уряд і ваш президент, за якого ви всі разом голосували. Я хочу спитати, голосували. Скільки разів ви в парламенті? Тому, скільки разів? Я сподіваюся, що ви останній раз, що комуністи в наступному парламенті не буде вас. Олеже Валерійовичу, скільки разів ви в парламенті? Далі. Що ви зробили для цієї країни? Ви особисто, скажіть мені. Підіть мільйони людей, сказати, що я зробила. Розумієте? Олеже Валерійовичу, Олеже Валерійовичу. Горлохватка, забули правду. Олеже Валерійовичу, давайте не переходити. Тому хай не переходить. Ми з цим зв'язалися, калітник. Ідіть давай. Гроші в бюджетному комітеті. Олеже Валерійовичу, або ми зараз тут ображаємо один одного і в принципі... Тому, з вихід один. Або дотримуватися Конституції, або нові вибори, але зміна виборчої системи на відкриті партійні списки. Поставити... Бо те, що влада зараз хоче зробити суцільну мажоритарку, це лише з однією метою – сфальсифікувати вибори, щоб мати більшість. Пані Оксано, мене цікавить, наскільки змінилася тактика поведінки комуністів після сьогоднішнього дня у парламенті, оскільки ви обіцяли, що не будете голосувати до моменту, поки не буде скасовано пенсійну реформу. Мені хотілося б зрозуміти, зміниться тактика і поведінка комуністів в парламенті уже з сьогоднішнього дня? Є у вас, як ви будете діяти далі? Хотілося б почути програму на найближчий час. Це залежить від того, скільки заплатить. Олеже Валерійович, ми вас чули. Я дивлюся, що тут багато є. Ми вас чули, давайте не будемо дозволити висловити. Я перший раз в парламенті, я бачу, що Олеже Валерійович, голосують тільки за гроші. Олеже Валерійович, якщо ви такі разом з вами раз за разом приходили в парламент і робили не собі на кишеню в країні, щоб змінювалися. Я змушена попросити нашого звукорежисера прибрати звук в студії. І нікого, окрім мене, не буде чути в нашій студії, поки ми не заспокоїмося. Я не почую відповіді на ті питання, які я ставлю, а не особисті звинувачення. Пані Оксано, я вам поставила чітке питання. Наскільки зміниться подія і тактика? І те, що я взагалі про будь-які події, я завжди сужу тільки виключно свого досвіду. Я приходила і приєдналася як мажоритарщик до фракції комуністів, тому що бачу, що це єдина партія, яка має свою ідеологію. Для мене дійсно зрозуміло сьогодні, що доки ми не повернемо духовність, порозуміння, один з одним і мудрість того народу, не відновимо церкви. Я без суфльора можу? Я вам просто... Давайте дозволимо все-таки, ви самі просили дати кожному по хвилині. Давайте ми дозволимо висловити ту позицію, яку все-таки має... Це була єдина партія, яка висловлювала програму саме по соціальному напрямку. І сьогодні це необхідно країні. І тому я не знаю, про яку тактику ви говорите, домовленості чи ще чогось, але я бачу, які сьогодні саме обсуждаються питання на фракції. Ми дуже велику увагу приділяємо саме питанням, які пов'язані з соціальними проблемами, з тими проблемами, які сьогодні не можна закривати очі. Тому що якщо комусь здається, що сьогодні обслуговують, тому ви будете шукати можливості провести тим чи іншим чином 10% людей, які, скажімо так, забрали собі в кишеню цю країну, нічого конструктивно не дивиться. Олеже Валерійовичу, конструктивно. І від того, що ви сьогодні будете збирати під папірець за 10 гривень людей, які просто, знаєте, з запамороченими очима, там же стоїть горстка, горстка. І якщо ви будете сіяти цю ненависть, у нас просто... Ви навіть пані розумієте, Оксано, що... чи можна розуміти те, що ви сказали? Свою... Пані Оксано, Олеже Валерійовичу, дозвольте все-таки мені поспілкувати. Скажіть, можна розуміти те, що ви сказали? Тобто ви будете шукати можливості для того, щоб відстояти ті програмні речі, з якими ви йшли на вибори? Скажу, незалежно від ситуації, якщо буде складатися. Якщо б сьогодні наша основна думка була не то, чому, де ми засідали, а з якого приводу і як йшло обговорення, тобто для вас принципово результат, то ви б побачили... Перш за все, на яких позиціях стояла фракція комуністів і за які закони і як голосувалося. Тому що дуже багато сьогодні дійсно було позитивних законів саме соціального спрямування. Дуже дякую. Передаючи слово, я нагадую, що ми все-таки зараз даємо можливість висловитися. Так, по хвилині. Не може бути результат так називаємий мерилом. Мерилом має бути закон, тому що, ще раз, люди... Я вас не перебивав. Люди ділі... У нас не базар здесь. У нас не базар. Пані Оксано, давайте все-таки ми... Люди ізбрали власть і наділили парламент правом приймати закони, а не на сходники в подворотні, які-то там, по поняттям, які-то свої, так сказати, рішення. Знаєте, проблема сьогоднішня... Ви будете оскаржувати в суді рішення, які через суд будуть?
будете добиваться через уголовного наказания тех, кто сегодня совершал конституционный переворот. Вот что мы будем делать. Но я хочу сказать следующее. К сожалению, сегодня в стране нет легитимного президента, потому что выбирали президента с иными полномочиями. Потом с помощью Конституционного суда перевернули все в Конституции, были присвоены иные полномочия. Тем самым у нас не стало Конституционного суда, потому что это подразделение, извините, банковой. Дальше. У нас на основе передернутой, извините, Конституции сформирована исполнительная власть. Угу. И, соответственно, тоже нелегитимно. То, что сегодня произошло, это перечеркнули украинский парламент. Он нелегитимен с этого момента. И хочу сказать, что в этой ситуации у простых людей возникает вопрос. Мы, как носители суверенитета, простые люди, мы делегировали часть суверенитета. Но кому? Почему мы сегодня должны этим узурпаторам подчиняться? И вид, когда, оціночний суджень, хотілося б зрозуміти ваші тактичні дії. Ні, це принципіальні речі. Ми вже зрозуміли, що ви будете оскаржувати. Вещи. Ви не поняли, що я сказав. Це принципіальні речі. И поэтому, извините, когда чиновник говорит гражданину, что он обязан, то он возникает вопрос у гражданина, а ты кто такой? Я тебя не наделял этими полномочиями. Когда милиционер с дубиной говорит, что ты вот это можешь, а это нет, то у гражданина возникает вопрос, а по какому праву ты мне это говоришь? Потому что это присвоенные полномочия. И мы пришли к тому, что в Украине вынужден народ будет взять, будет брать власть. Добре, дуже дякую. Якщо я вас не розумію, головне, щоб розуміли ті, хто по той бік екрану. Будь ласка, будь-хто із вас, тобто ми надаємо зараз слово за те, щоб висловити свою позицію, особисту позицію фракції і, напевно, опозиції. Я нікого не буду перебивати, нікого оскорбляти. Многое наговорили, тільки що где-то є правда, где-то неправда. Ви знаєте, партія «Удар» – це якраз та партія, яка, в принципі, набрала одинакові показатели по всій Україні. И я выскажу, наверное, мнение и фракции, и лидера нашего, и свое, о том, что, в принципе, все сидящие здесь в зале говорят за одни и те же вещи. Никто не против того, что надо отменять пенсионную реформу или регулировать там вопросы. Да, никто не против исполнять Конституцию, никто не против проведения выборов в Киеве, я имею в виду, там, но каждый имеет какое-то свое странное видение. Поэтому политика, да, тут не надо искать компромиссов, тут надо исполнять Конституцию и законы Украины. Да, и научиться самим исполнять, и научить других исполнять эту Конституцию и законы Украины. Конструктив надо искать. Почему? Потому что вот где-то мы перейдем черту, межу, да, и потом обратной дороги не будет. Вот сегодня у нас получается уже двухпалатный парламент. Вы же сегодня понимаете. На Грушевского проходил, на мой взгляд, легитимное заседание парламента, либо сбора депутатов, да, потому что это, в принципе, есть прописано законом. И проходил... Как мои коллеги, мне коллеги сказали, что это не заседание. Вы знаете, что я хотела почути на завершение нашей программы? Я хотела почути, что мы плануем делать. Конкретно, буквально, если не по пунктам, то хотя бы основные действия, как должны развиваться события дальше, как видите вы развитие событий? Я только что вам сказал, нету четких, у нас нету расхождений. Да? То есть вы будете действовать согласно ситуации и событий? Ситуация будет очень простая. А события из документов? Завтра, представляете, будет такое счастье, когда утром все проснутся, наконец-то задуматься о том, что они делают, да, и примут те законы и действия, которые назначат выборы в Киеве. Почему их не назначать? Вы же понимаете, что их надо назначать. Все понимают, коммунисты понимают, Лешко понимает, да, там, Свобода, Удар, регионы понимают. Да, какая разница на сегодняшний момент, да. То есть ваши позиции, вы залишаетесь на своих позициях и не отступаете? Абсолютно. То есть, если найти будут те домовленности, то они будут выставляться в основу домовленности? Конституция и законов, да. Какие домовленности? 5 статья Конституции. Никто не может узурпувати владу. Сьогодні, по суті, вся влада, і це пан Сенченко зараз сказав, вся влада делегітимізована. Єдиний спосіб її зробити легітимною – це звернутися до людей, і громада має тепер вирішувати і розв'язувати ці політичні питання. Яким чином? Шляхом референдуму чи шляхом протестів? Я думаю, що якщо партія регіонів таким чином буде себе далі… Ви кажете, звертатись до громади? Безперечно. Я вам називаю механізми на розвивання. Вони накручують ситуацію, що єдиним виходом з цього буде національна революція. Єдиним виходом.
іншого не буде, тому що людина не може знайти захисту в суді, людина не може якимось чином отримати зарплату, тому що її затримують, людина не може обрати собі владу, щоб вона навела якийсь притомний порядок, угу. До чого її апелювати? Ви подивіться, як партія регіонів злякалася там 7-8 тисяч киян, які вийшли протестувати проти того, що вони не хочуть призначати вибори в Києві. Я знову не чую відповіді на своє питання, на жаль. Ви подивіться, яка в них була... референдум, не получиться. Яка в них істерика була. Вони цих людей називали фашистами. Більше того, я вам хочу нагадати, в 2001 році була Україна... Пане Андрію, а що безпосередньо будете ви пропонувати? Якщо вам не подобається моя відповідь, це значить, що вона неправильна. Просто у нас дуже мало часу. У нас дуже мало часу. Я хотіла б почути конкретно. Конструктива немає. А якщо б сьогодні були не засідання, то ви побачили б, що закон сьогодні був прийнятий і проголосований. Отже, тим, хто затримується зарплату, відповідно, відповідно до Конституції, люди просто мають вийти і змести цю владу. Бо інакшого шляху немає. Бо інакше тоді, Це заклик вже до революції. Це змести цю, яку ви пропонуєте. Всю, давайте дозволимо встановити національну владу. А тепер давайте, у нас ще не говорив, пані Оксано. В економічних реформах в цьому, пане Олеже, баланс. Тепер надаємо слово вам. Скажіть, будь ласка, ви все-таки маєте якимось чином бачити вихід? Комунізм перейнялися тільки тоді, коли вступили в фракцію. Пане Андрію, я вам дуже дякую, ви завершили. Дуже погано знаєте мою біографію. Дайте ведучий сказати. Почитайте мою біографію, знайдете. Давайте не будемо на особистості переходити. Пане Олеже, давайте ви висловити от своє бачення подальшого розвитку подій і свої пропозиції, з якими ви будете йти на зближення. Дуже багато говорили здесь, і достатньо правильно, що залогом существування нашої країни є соблюдення закону і Конституції, не просто роботи парламенту. Я, звісно, розумію бажання свободи національної революції, і там, де будуть національні отряди, и ездить по стране и выполнять лозунг, который мы постоянно слышим, коммуняку на геляку, и включая всех остальных, кто с их точки зрения будет препятствовать. Но я считаю, что самое страшное, что может быть в этой ситуации, это национальная революция и вообще любая революция. И мы, к сожалению, вот на протяжении последнего времени все делаем последовательные шаги в этом направлении. Вот последнее, что мы сегодня наблюдаем, это уже существование двух парламентов. Мы реально разламываем страну на две части. Я считаю, что Конституцию и закон должны все выполнять. Я считаю, что каждый должен выполнять. Вы не должны блокировать парламент. Мы будем голосовать персонально. И это правильное требование. Мы будем всюду пускать, Виталий, я буду готов вас под руку проводить туда, куда нужно. Вы всегда можете рассчитывать на мою помощь. Я считаю, что если в дальнейшем будут продолжаться такие действия, если мы будем, вот эта эскалация насилия будет продолжаться, это может привести к тому, что страна будет вообще неуправляема. И тогда у нас останется только один выбор. Это проводить мажоритарные выборы по всей стране. И я считаю, вот послушайте, это моя точка зрения, о том, что парламентские выборы, которые проходят в нашей стране, раз за разом раскалывают страну все больше и больше. И есть только одна возможность, я работал в парламенте, который был там 50 на 50, но не был настолько сильно политизирован. И вот у нас страна очень разная. Мне вот с Андреем говорить и общаться сложнее, чем с каким-нибудь немцем, против которого воевал мой дедушка. Я вам дуже дякую, Олеже Анатолійовичу. Я маю завершувати нашу програму. Ефірний наш час завершено. Ви знаєте, стежачи за нашою дискусією, я зрозуміла, що бажання один одного чути поки що немає. Досить складно знаходити конструктив у нашій... Єдине, що нам вдалося, це зібрати представників всіх політичних сил у нашій студії, а от можливість іти на зустріч і домовлятися поки що я не бачила, але істина, як завжди, посередині, і, можливо, це бажання з'явиться трошки пізніше. Я, принаймні, сподіваюся на це. Дякую вам за чудовий ефір, і мені здається, що ви все розумієте і задаєте чудові правильні. Дякую вам за участь у нашій програмі. Все-таки бажаємо вам... Олицетворіння нашого мудрого народу.
Дякую вам. А нашим глядачам я змушена подякувати за тих, хто дивилися наш гарячий ефір. Залишайтесь парламентським і надалі, якщо хочете більше знати про життя країни та події у Верховній Раді. На все добре.